Минулого тижня в Києві у будинку офіцерів відбулася 14-та конференція Всеукраїнського союзу громадських об'єднань учасників бойових дій, ветеранів військової служби та правоохоронних органів. На це зібрання були запрошені й порятинці з Центру допомоги учасникам АТО. На засідання громадських організацій при Міністерстві оборони України були запрошені представники Департаменту міжнародної технічної допомоги для обговорення питань порядку денного, а також надання консультацій головам районних та обласних організацій. Основним питанням було залучення позабюджетних коштів та технічної допомоги від закордонних інвесторів. До виконавчої групи Всеукраїнського союзу громадських організацій звернулися голови різних об'єднань з питаннями, які вони не змогли вирішити на місцях. І давайте общими усиллями поможемо нам оцей проєкт, який ми грошей не просимо, нам треба землю. Я вже відібрав майже 100 чоловік. Правда, там деякі купили собі це посвідчення бойових дій, мінти особливо. Ми зараз їх трошки цей почистимо там. Але основному це 100 чоловік, які люди дійсно мають жилье. Члени Пирятинської громадської організації учасників АТО домовилися про співпрацю. В Пирятинській районній організації учасників АТО було запропоновано війти в склад групи, яка буде також допомагати в розробленні цієї програми із залученням коштів від іноземних інвесторів. Пирятинська громадська організація учасників АТО буде приймати активну участь у впровадженні даної програми.